Прошу, народний депутат Ляшко, вімкніть мікрофон. У нас дві постанови залишилися. Шановний Володимир Васильович, шановні колеги народні депутати, на превеликий жаль, сьогодні щодня із карти України зникають сотні сіл. І якщо ми маємо села, які існують по 800, по 900 років, то слава Богу, що вони існують. І треба відзначати і підтримувати такі села, бо доживемося скоро до того, що в Україні взагалі не буде сіл. І тому я звертаюся до колег-депутатів повернутися до голосування і підтримати 800-річчя заснування села. І дай Бог, щоб кожне село в Україні існувало тисячі років, а не так, як сьогодні, що вимирають, виїжджають люди, зникають села. І те, що Верховна Рада зараз не підтримує село, це ганьба. Треба підтримувати і село, і місто. Давайте повернемося. Давайте Дякую. Підтримаємо народного депутата Ляшко і повернемось до розгляду постанови 2196А. Прошу проголосувати за повернення до розгляду. Прошу голосувати. За 327, проти 1, утрималось 0, не голосувало 46. Рішення прийнято.